Вірені – перший волонтерський хор Дніпра. Зараз розпочнеться один із десятків їхніх виступів. Та насправді він особливий, кажуть виконавці, бо цього разу відзначають п'ятиріччя створення колективу. Зал же зустрічає їх оплесками. Концерт розпочинають маршем нової української армії. Пісня для виконавців символічна, бо саме з неї все і зародилося. Мабуть, сьогодні саме такий гарний день, тому що це, так сказати, підсумок п'ятирічної нашої роботи. Тому що коли 5 років ми починали співати, то ми взагалі думали, що одноразово тільки прийшли, заспівали одну пісню і пішли. Та сталося не так, як гадалося. Далі пішли й інші пісні, якими хористи зараз тішать українців. Серед них і «Червона калина». Мою лузі червона калина помилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. І про війну та найрідніших. Яку волонтери нині вважають своїм гімном. Насправді доля звела докупи ще задовго до виступів. Усі виконавці – люди різних професій, зокрема викладачі та журналісти. Але вони познайомилися, бо були ще й волонтерами. Допомагали кожен у своєму напрямку, розповідають шанувальники. Хто займається пораненими, хто з ліками, хто з пошуками пропавших безвісти. Як продовження своєї діяльності, вони ще й співають, приносять радість. Ну, композиції мені всі подобаються. До вторгнення зі своїми композиціями волонтери їздили на передову. Зараз діяльність трохи змінилася. Ми їздили і в зону АТО, як раніше називалось, Волноваху, Карлівку, Підщастя. Їздили на полігони до хлопців. Зараз ми не можемо їздити, на жаль, кудись далеко, але ми підтримуємо хлопців, які лежать в лікарнях. Слухачі кажуть, із цим хором знайомі давно. Цінують те, що вони роблять все за покликом душі. Сьогодні пісня нашого волонтерського хору «В строю» разом з нашими бійцями. Виступають неодноразово, дуже вдячні. Це теж праця, це теж переживання, це все проводиться і проводиться через себе. Пропускається кожна пісня. Репертуар знаємо, підспівуємо, коли треба. Це їм допомагає, мабуть, і допомагає їм, і нам всім, всій Україні допомагає. Та не лише іншим, а й собі, розповідають волонтери, допомагають такими виступами. Я чула, що люди кажуть, що це їм дуже потрібно, але я скажу вам відверто, це і нам дуже потрібно. Це дуже потрібно для самих волонтерів, тому що ми виснажуємося. Ми дуже багато енергії витрачаємо не на себе. І цей спів, він ніби повертає нас. У хорі додають, на те, що стільки людей зможе вирватися на концерт у такі тяжкі дні для Дніпра, який страждає через російські обстріли, навіть не сподівалися. Та кажуть, значить для слухачів це не стільки ж важливо, як і для самих волонтерів. Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».